Маєте зараз бажання сили дивитися кіно? Мені більше 10 хвилин втримати концентрацію не вдається. Кажуть, начебто чимало людей рятуються серіалами. Незабаром вийде фільм, який, мабуть, доведеться подивитися. Там грають два улюблених актора – українець з Одеси Леонардо Ді Капріо та Роберт Де Ніро. Це буде їхня вже четверта співпраця в одному фільмі, але дебют як дуету в режисера Мартіна Скорсезе. До речі, у нього ці актори теж найулюбленіші. Удвох разом в його картині вони ще не грали, за винятком короткометражки. Назва фільму, що очікується – «Killers of the Flower Moon» – «Вбивці квіткової повні» або «Повного місяця». Кримінальна драма – екранізація одноіменної книги. Як і всі фільми Скорсезе, він недовгий, лише 3,5 години. Бюджет орієнтовно 200 мільйонів доларів. Тема – переосмислення стосунків Америки із корінними народами. Дія відбувається у 1920-х. Оцінки кінокритиків прям дуже високі. Rotten Tomatoes – 97% схвалення кінокритиків, Metacritic – 89 балів зі 100. Уявляєте, Де Ніро вперше знявся в Скорсезе ще 50 років тому. Це фільм «Злі вулиці». Дебют Ді Капріо в Скорсезе 21 рік тому у «Бандах Нью-Йорка». В цьому заслуга саме Де Ніро, який не характерно для себе нахвалював і запропонував Ді Капріо для Скорсезе. 30 років тому суцільні ювілеї Де Ніро і Ді Капріо вперше зіграли в одній картині «Життя того хлопця». Там відчим знущається над пасенком. Найбільш високобюджетний фільм Скорсезе якраз із Ді Капріо в головній ролі – «Вовк із Уолл-стріт». Найбільш рейтинговий фільм із Ді Капріо – «Початок», фільм, за який отримав єдиного Оскара – це «Ревенант» 2015 року. Де Ніро отримав два Оскари в житті, зокрема за «Хрещеного батька 2». Режисер Скорсезе, який підтримує Україну і пропагує Олександра Довженка як режисера, має 13 номінацій на Оскар і одну статуетку за фільм «Відступники». І останнє слово про сценариста згаданого фільму – Ерік Рот. У його портфоліо – «Форест Гамп», «Мюнхен», «Дюна» та безліч інших. Фільм ще не вийшов, але я впевнений. Він змагатиметься в багатьох номінаціях на Оскара з «Опенгеймером».